быть первый хотел сказать эту информацию. Я думал, глава громадской рады Дарницкий. Богдан, вы готовы информацию сказать от себя? Да, совсем зараз. Дякую за отношение. Перше, щиро вітаю всіх присутніх на нашому черговому координаційному комітеті. Питання дійсно озеро-Качини дуже цікаве, дуже актуальне, дуже категоричне і дуже символічне. 31 березня у нас буде засідання громадської ради, ми розглядаємо це питання. Так мовити, з однієї сторони ми запрошуємо людей, які виступають проти, так мовити, засипки цього озера і будівництва багатоповерхового будинку і будинків. А з іншої сторони ми запрошуємо туди забудовника, представника забудовної компанії. Значить, на нашому засіданні присутні у нас, я запросив з собою, привіз, ми приїхали разом, голова нашого структурного підрозділу, голова комітету з питань благоустрою і розвитку території, якраз Олександр Кулабухов. Я хотів би дати йому слово, оскільки він серед перших з мешканців виступив там на захисті практично наметами. Саша, будь ласка. Добрий день, шановні. Це громадська рада Деснянського району, так? Ні, це тут громадські ради всіх районів. Всіх районів? Так. Класно. Дуже приємно всіх бачити, знаходитись серед таких активних людей. Значить, ну, ситуація у нас така, яка по всьому Києву, і ви як активісти, ну, з нею стикаєтесь. До кого бігти, кого просити, ну, чесно кажучи, ми не знаємо. Тому що з ким не розмовляєш, ти розумієш, що всі там в курсі, всі в темі, всі в долі чи якось так. От. Але те, що відбувається зараз, тобто, ну, хто, от ви там були, так, ви бачили, це просто частинка природи справжньої, яка залишилась на Позняка, ну, Позняке, Дерницький район, це найбільш щільний, щільно забудований і щільно населений район в Україні. От. І тому у нас оці там деревце, чи озерце, чи щось таке, це все просто, ну, я не знаю, на вагу золота. От. Зараз ми, в принципі, ну, не я, от не тільки я, це зусиллями всіх дерничан, от присутній активіст Сергій, ви бачите, я сам розкажу. Добре, два слова йому теж дамо. Бачите, який він загорілий, тому що він там присутній постійно. От. Значить, що ми хочемо від вас, два слова я не буду затягувати. Якщо є у вас якісь можливості нам допомогти відстояти ну, цю ділянку, то, звичайно, ну, ми вас запрошуємо, по-перше, просто приїхати подивитись, що знищується там. Тобто знищується озеро, яке йде, це каскад озер, система така, ну, екологічна, яка йде до самого Дніпра. Зараз вони хочуть просто от частину її просто засипати і знищити. От. Тому просимо підтримати і громаду, і громадську раду, і всіх нас. Дякую за увагу.